Міський голова провів огляд снігоприбиральної техніки КВГП. За останній рік оновлень не відбувалось. На думку міського голови, машин в автопарку достатньо. Якщо зима порадує аномальними снігопадами, до співпраці залучатимуть і техніку підприємств ОТГ. Таку практику спостерігали минулого року. 2019 рік показав, що ми зверталися до них, і вони допомагали, особливо кар'єри. У них є техніка, і вони працюють непогано. Комунальники підготували піскосуміш. Ще весною було придбано 2 вагони солі. Керівництво стверджує, що водії підготували техніку, і вона вже готова працювати у разі раптової негоди. Серед проблем підприємства – дефіцит кадрів. Прямо зараз у КВГП готові взяти 3 водія. Зарплата – близько 15 тисяч гривень. Водії. Це ж проблема у нас виникла на всіх підприємствах і установах. Зараз проблема з водіями. На жаль, ми не можемо заповнити всіми водіями техніку, яка сьогодні готова працювати в зимовий період. Але якщо вже буде така потреба і там буде якась стихійна ситуація, то будемо відповідно знімати з інших установ, підприємств, і тут будемо садити на цю техніку, яка повинна працювати. Робота у КВГП непроста. Керівництво цьогоріч робить акцент на поліпшенні умов праці. Це і будівництво нових приміщень, душових, гаражів, асфальтування території, створення території відпочинку. На все це також звернув увагу міський голова під час візиту до КВГП. На мою думку, по інформації, яку дали керівники КВГП, управління комунального господарства, і ми з вами бачимо, що підприємство готове до роботи в зимовий період. Крім того, було продемонстровано і новопридбаний сміттєвоз – компактний, акуратний, на якому буде більш зручно працювати у приватному секторі. Сміттєприбиральна машина «Вольво», вона була на виставці в Києві, стояла, але ми домовилися, вони нам її передали, купили. Це дещо менша машина, чим ті великі, нас типу 16 кубів беруться, 8 кубів бере, в 2 рази менше, але нам треба невеликі машини з тим, щоб можна було заїхати і в приватний сектор, і там, де скупчення будинків, де не можна під'їхати. І вже ті машини, газони, зіли, які в нас є, це вже їм по 40 років, вони вже не мають права на фізичне існування, тому треба заміняти саме такими машинами. Компактна, акуратна, а є для неї водій? Ну, на таку машину буде водій. Зручності є для водія, умови його роботи, і кондиціонери, і все, ну, як вже робить сьогодні Європа, як фірма «Вольво», тому на цю машину водій буде. Ну, і ми ж не робимо секрет, ті, хто працюють на збору сміття, вони мають достатньо високу заробітну плату. В крайній мірі, вища заробітна плата, чим інших працівників КВГП. Так що тут буде водій. У рамках збору сміття це було останнє придбання нової техніки. Для того, аби місто було чистим, на думку міського голови, достатньо.